І був коло Києва змій, і щороку посилали йому дань. Давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга жить до дочки самого князя. Нічого робить, коли давали гродяни, треба й йому давати. Для мене велика честь і велике задоволення прочитати казочку для дітей. А особливо, коли це діти незрячі. І тому я дякую організаторам проєкту, які запросили. І я прочитав дітям казку Кирило Кожум'яка. Я міг би їм ще багато казок прочитати. Це особливі діти. Всім дітям важко, а дітям з особливими потребами особливо важче. І тому, коли є можливість їх підтримати, допомогти, прочитати казку, зробити добру справу, це треба обов'язково робити. Бо дитячі спогади, знаю по собі, із дитячого будинку, із інтернату, дитячі спогади найяскравіші. Я, наприклад, завжди чекав зими, завжди чекав ялинки, завжди чекав казки. От я сподіваюся, що прослухавши казку, яку їм прочитав Ляшко, дітям буде приємно. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, казок своїх улюблених, тому що я виховуюсь в дитячому будинку, в інтернаті, і я читав більш доросліші книги. Чому Кирило Кожум'яка? Тому що це про нашого київського лицаря, героя, який здолав змія. Отак здолав колись Кожум'яка змія, отак ми здолаємо російську агресію і ворога, який прийшов на нашу землю. І Кирило Кожум'яка – це приклад, що треба не приклад для діточок з дитинства, що треба не боятися, треба навіть, якщо здається, то змій сильніший, треба йти і боротися, і захищати дівчину, захищати рідний Київ, захищати рідну країну. Діточки з дитинства повинні знати, що не треба нічого боятися і завжди переможеш. Це чудова ініціатива, я її підтримую. І коли Інна Сілантєва звернулася до мене з пропозицією, я ні секунди, не вагаючись, одразу погодився. Тому що це найменше, що ми можемо зробити для цих діточок. Але казки – це чудово. Тільки цим дітям, крім казок, треба ще увага, треба підтримка їхнім батькам, допомога. Тому що, на превеликий жаль, в Україні до людей з особливими потребами ставляться не так, як в усьому світі. Немає інфраструктури. Не дай Бог, людина на візку із ДЦП попробує добратися до магазину, до лікарні, до пенсійного фонду, чи навіть проїхати в громадському транспорті. Чи коли йде незряча людина, то мало хто звертає увагу на неї для того, щоб допомогти, довести, підтримати. Тобто, стався до людей так, як хочеш, щоб ставились до тебе. От за яким принципом треба жити, і тоді наше суспільство буде і добріше, і краще. Бо коли ми говоримо про те, що ми хочемо бути в Європі, то присутність у Європі – це не лише географічно, а в тому числі ментально. Це любов до ближнього свого, це підтримка людей і дітей з особливими потребами, це любов до братів наших менших. От що таке Європа.